Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Наталія і я з Центральної України. Сьогодні цей куточок мого саду чекає велика пересадка. Я вже давно мрію зробити у дворі окремий куточок із молодилами і нарешті вирішила цим зайнятися. Звідси планую пересадити ось цей ломий камінь, ось цей повзучий чабрець, його доведеться розділити. І ще один чабрець із такими задерев'янілими гілочками, які нагадують лаванду. Ну і, звичайно, всі ці молодила, вони теж поїдуть на нове місце. А можливо, я ще й докуплю нові сорти. Потроху почала приносити дерев'яні стовбурці, з яких хочу скласти основу для клумби. Ось так приблизно їх розклала. А тепер буду трохи вкопувати в землю. І ось так вкопала. Хочу зробити поверхню не рівною, а більш природною, з невеликими перепадами. Вже заздалегідь думаю, що, можливо, колись цю конструкцію доведеться прибирати, тому на саме дно постелила агроволокно і зробила в ньому отвори, щоб не застоювалась вода. Для підвищення в одному кутку використала цеглу і трохи будівельного сміття. Тепер зверху засипала перший шар – пісок із щебнем. Виходить щось середнє між клумбою, скалкою, альпійською гіркою і високою грядкою. Ось вже виклала великі камінці, щоб потім їх зафіксувати шаром ґрунту. І для ґрунту я змішала звичайну землю, пісок і відсів. Зараз буду засипати. Ну ось, основа клумби готова. Залишилось тільки висадити рослини. Я довго думала, як краще їх розташувати. Хотілося, щоб це було не хаотично, а мало якийсь задум. І вирішила звернутися по допомогу до штучного інтелекту. Показала йому фото клумби і приблизний список рослин. І він створив мені схему посадки. І в цій схемі я бачу, що все одно все розташовано хаотично. Але все ж таки він дав мені деякі рекомендації. Наприклад, очіток їдкий потрібно посадити по краях, бо він дуже активно розростається. Ялівець у найвищу точку для акценту. А чебреці теж ближче до країв, щоб красиво звисали. А молодила вже можна розсаджувати у вільних місцях. Зараз буде розпаковка молодил. Але ви не думайте, що це вся коробка з молодилами. Тут іще є 25 літрів ґрунту, тому вона така велика. Молодил там насправді менше. Так, ось це мій ґрунт. Одразу його прибираю. І зараз будемо дивитися на молодила. Ой, бачу, ой, яке величеньке. Дістаю. Яке воно велике. Але якесь таке м'якеньке. Чи це воно в дорозі так? Прямо, ну ладно. Так, це тут ніде немає ніякої. О. Зазвичай же ж є якась інформація, взагалі нічого немає тут. Нічогісіньке. І тобто я не можу тепер взагалі сказати навіть, що це за молодило. Тоді мені доведеться потім, коли вже буду робити відео, я якось їх знайду і підпишу. Щоб дізнатися, ні, взагалі, ось тут трішечки біг Сем.
Не пам'ятаю, які я, чесно кажучи, я не пам'ятаю навіть, які я замовляла, просто так дивилась візуально. Ну, це мені подобається. І тут є ще, бачите, ось скільки малесеньких. Так. Йдемо далі. Що тут іще є? О, отаке це схоже на те, що в мене вже є молодила сизе, але, ну, тільки кольором схоже, але пелюстками не схоже. Ой, тут теж є одна малесенька дітка. Це таке навіть краще, мені здається, в кращому стані. Так, тут щось підписано. О, Silver Song. Ну, добре. Так. Всього їх 5. Всього 5 молодил. Так, це молодило схоже на те перше. Але те перше, воно найбільш таке якесь м'яке. Не знаю. О, тут іще ось, бачите, яке. Так, цікаво. Це Лео називається. Лео. Добре. Так, іще залишилось 2 молодилка. О, це яке гарнесеньке. Так. О, тут дивіться, щось іще. Всередині якась... Що це зелененьке? Чи це і є саме молодило таке? Так воно... Чи ні? Ну не може бути. Таке малесеньке, гарнесеньке. Ой. Клас. Так. І останнє. О, теж таке. Рейн. Далі не зрозуміло. Теж вам підпишу. І також і ціни також підпишу. Щоб... Ну, якісь вони теж, вони такі трошки... Ой, ну багато. Діток багато. Це, я, мабуть, їх зможу трішечки розсадити вже навіть цих діток. Ось всі молодила разом. Поки що в мене небагато сортів, тому зараз для цієї клумби підходить майже будь-яке нове молодило, яке чимось відрізняється. І мені дуже подобається, що всі ці нові молодила, всі вони різні. Пізніше, можливо, ще докуплю якісь цікаві сорти, але поки що думаю, що мені цих вистачить. На жаль, сам процес висадки я майже не встигла зняти. Настільки захопилась, що й не помітила, як усі рослини вже були на своїх місцях. Тому ось фото майже готового результату, а зараз вже йдемо, подивимось фінальний вигляд клумби. Газон за цей час просто неймовірно розрісся, і я його так все ще і не косила. Поміж рослин я насипала щебінь. Справа знизу посадила жорсткий чабрець, а зверху повзучий. А зараз розглянемо всі новенькі молодила. Ось це молодило шароносне, і там його маленькі діточки. Ось це найбільше Big Sam Chrome Green. Це Reinhardt. Ось це Лео. І, судячи з фото, воно повинно бути жовтим. Будемо за ним спостерігати. І ще ось Silver Song. Його погано видно на фоні щебня.
Ну, можливо, щось придумаю. Очиток їдкий посадила по краю клумби, а ялівець у найвищій точці, як і радив штучний інтелект. Ось такий вигляд тепер має вся ця клумба. А на цій ділянці тепер такі кучугури, ще й бур'яном заросло. Тепер вона у мене наступна в черзі по наведенню ладу. А це дві шавлії. Біла дібровна шнеєхюгель. Її назва перекладається з німецької як сніговий пагорб. І справді, мені здається, вона так і виглядає. А поряд росте яскрава рожева шавлія, куплена на базарі. Сорту, на жаль, не знаю, але разом вони виглядають дуже гармонійно. А це теж шавлія карадонна. Я посадила її восени маленьким кущиком, і ось вже як вона зараз гарно виглядає. А це четверта шавлія Pink Paradise. І вона все ще чогось чекає і ніяк не розпочинає своє квітування. А це починають квітнути і білі аліуми. Хоча ця клумба вже виглядає досить гарно, але місця для нових рослин тут іще багато. Хочу додати сюди якісь цікаві очітки. Наприклад, я бачила жовтий ангеліна. І, можливо, ще декілька нових сортів молодил. Буду дуже вдячна, якщо порадите в коментарях якісь маленькі витривалі рослинки, які б гарно почувались в такій сухій клумбі. Ну а на цьому буду з вами прощатись. Дякую всім за перегляд, підтримку і коментарі. І обов'язково підписуйтесь на канал, бо в мене є ще ідеї, як можна переробити різні непотрібні речі та сміття на нові клумби і цікаві куточки у дворі. До зустрічі у нових відео!